Можливо, для вас мурахи – це лише дрібні комахи, які будують мурашники і плутаються під ногами. Але насправді вони приховують набагато більше – власні ферми, складну архітектуру та секрети виживання, які дивують навіть учених. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтеся факти, які змінять ваше уявлення про цих маленьких геніїв. Мурашник – це справжній аналог мегаполіса з неймовірною архітектурою. Видима надземна частина – це лише 1/3 житла. Решта йде глибоко під землю, де розташовані тисячі тунелів та спеціальних камер. Завдяки унікальній будові мурашника мурахи регулюють температуру. У спеку вони відчиняють вентиляційні шахти для прохолоди, а взимку закривають їх. Всередині завжди підтримується комфортний мікроклімат. Цікаво, що всі робочі мурахи – це безплідні самки. У мурашнику лише королева відкладає яйця, а самці з'являються лише для запліднення і живуть зовсім недовго. Також у мурашок є чіткий розподіл обов'язків. Наприклад, будівельники споруджують мурашник та ремонтують ходи, няньки доглядають за яйцями та личинками, санітари прибирають, а солдати охороняють дім. Мурахи – справжні силачі. Вони здатні підняти вантаж, який у 50-100 разів перевищує їхню власну вагу. Якби людина мала таку ж пропорційну силу, вона могла б з легкістю підняти легковий автомобіль. Є міф, що мурахи ніколи не сплять, але це не зовсім правда. Вони не сплять повноцінним сном, однак вони іноді дрімають. Мураха робить близько 250 коротких перепочинків на день, які тривають менше хвилини. Відносно розміру тіла мозок мурахи є одним із найбільших серед усіх комах. У ньому налічується близько 250 тисяч клітин. Мурахи настільки злагоджено працюють разом, що здатні перетворювати власні тіла на живі мости. Коли колонії потрібно перейти через перешкоду, вони просто щіплюються між собою і утворюють переправу з власних тіл. Інші мурахи швидко рухаються по цьому мосту, і вся колонія продовжує шлях. Якщо ви думаєте, що лише люди займаються фермерством, то ви помиляєтеся. Мурахи також чудово справляються з цією роллю. По-перше, є певні види мурашок, які вирощують гриби. Вони зрізають шматки листя, перетворюють їх на кашку і засівають грибними спорами. У спеціальних камерах мурашника росте гриб, яким харчується вся колонія. Без нього мурахи не виживуть, а без мурах гриб теж не існує. Це їхній спільний симбіоз. Також деякі мурахи розводять попелиць, майже як люди корів. Це через те, що попелиці виділяють падь, солодку рідину, яка складає важливу частину раціону мурашок. Саме тому мурахи дбайливо доглядають попелиць. Коли з'являється небезпека, мурахи-пастухи переносять їх у безпечне місце, захищають від хижаків, а деякі види навіть будують для них схованки. Вони піклуються про личинок попелиць і переносять їх на свіжі рослини, щоб ті поїли й дали мурахам побільше свого молочка. У рудих мурашок падь попелиць складає від 50 до 60% усієї їжі, а в миролюбної чорної садової мурашки взагалі може сягати 90%. Не дивно, що мурашки так доглядають за попелицями. Без них мурашник просто не зможе вижити. Мурахи спілкуються між собою за допомогою запахів. Вони залишають невидимі сліди доріжки з феромонів, щоб показати шлях до їжі або попередити про небезпеку. Інші мурахи відчувають цей запах і одразу знають, куди йти та що робити. Так колонія діє злагоджено, ніби один великий організм. Мурахи відіграють важливу роль у поширенні насіння багатьох рослин, оскільки вони збирають і транспортують насіння до своїх гнізд, допомагаючи рослинам колонізувати нові території. Серед мурашок бувають справжні війни за територію. Рабовласництво, коли вони викрадають чужих личинок. Є мурахи-паразити, які не мають власних робітників і живуть у чужих колоніях, користуючись їхньою працею та ресурсами. А також існує благодійництво, коли мурахи годують слабших та голодних. Отже, тепер ви знаєте, що мурахи – це неймовірні комахи. Вони вирощують гриби у власних садах,
розводять попелиць, як ми корів, ведуть війни і навіть допомагають слабким. Їхній світ – це ціла цивілізація під нашими ногами, де кожна мураха має свою роль, а разом вони створюють грандіозне суспільство природи.